доларів. У ці хвилини поповнився український бюджет. Це заарештовані кошти Януковича і його команди. Конфіскувати гроші напередодні дозволив суд. Його рішення вступило в дію цієї ночі. Про це вже доповіли президент України, генпрокурор та секретар РНБО. Петро Порошенко подякував силовикам за роботу і наголосив, це один із перших кроків до відновлення справедливості в Україні. А ще пообіцяв, найближчим часом у держбюджет повернуть іще кілька мільярдів гривень, вкрадених режимом Януковича. Нині конфісковані кошти переказують на рахунки Держказначейства. Нагадаю, у січні 2015 року Державна служба фінансового моніторингу заблокувала 1,5 мільярда доларів на рахунках нерезидентських компаній, пов'язаних із Віктором Януковичем та його оточенням. Це не є останнє рішення по направленню вкрадених коштів до державного бюджету. Нам відомі місця, де будуть найближчим часом заблоковані додаткові кошти на мільярди гривень. І в рамках програми правової допомоги, співпраці з нашими партнерами за кордоном, кошти будуть надходити також з заблокованих рахунків колишніх українців-можновладців, кошти вкрадені в Україні.